Доброго дня, шановні глядачі. Ми зараз знаходимося на терасі сніданку 1+1 і зі мною в гостях Неля Шовкопляс, відома ведуча, яка чудова мама, талановита ведуча. І я хочу вас запитати, Нелечка, як ви справляєтесь із материнством, із такою відповідальною роботою? Я, якщо чесно, не справляюсь. До речі, всім привіт. Тепер привітаюсь я. Я не справляюсь насправді, я не встигаю робити багато речей, але намагаюся хоч якось поєднувати це. І я розумію, що без сторонньої допомоги я би не справилась. Є чоловік, є бабусі, це ті люди, які беруть на себе якусь певну частину часу, проводять її з дітьми. Але насправді в такому шаленому ритмі життя тобі потрібно або мати якихось помічників, няню чи, людину, яка буде за домашнім господарством, наглядати, готувати, прибирати або щось інше, навіть прасувати елементарно, на це також треба час. Або ти будеш отак крутитися, вертітися і десь щось, чогось не встигати. Але це нормально, це життя. А немає такого відчуття, що вам не вистачає дітей, ви за ними скучаєте, чи дітки вам про це говорять? Немає такого? Ні, я за ними завжди сумую, і вони сумують, звичайно, їм іноді не хочеться, щоб я працювала. Вони хочуть, щоб я була з ними поруч, як це було в декреті, щоб я з ними їздила до бабусі, в різноманітні місця, відпочивати кудись. Звичайно, їм не вистачає трошки, тому що графік важкий, і я рано їду, іноді буває дуже пізно повертаюся зі зйомок. Думаю, що вони, можливо, з часом зрозуміють, але і в мене буває таке, що я страшенно сумую, і в мене така якась туга. І в них буває таке, що вони кажуть: мамо, ми не хочемо, щоб ти працювала, хочемо, щоб ти була весь час вдома. Якось намагаємося викручуватися з цього положення. Знаєте, психологи дають таку пораду, що треба намагатись компенсувати. Якщо ви не можете дати максимум часу, то ви його проводите з дитиною насиченіше або стабільніше. Ви так не пробували? Я також за те, що краще не кількість, а якість. Краще, якщо є, то не те, щоб краще, а виходимо з того, що маємо. Якщо в тебе є умовно година часу, то краще проведи її якісно і в повній концентрації на своїй дитині, аніж ти можеш бути цілий день, дитина з тобою поруч, але контакту цього немає, тому так, тут я погоджуюсь з вами. От зранку у вас зйомки в сніданку 1+1, вечором телешкола. Скажіть, будь ласка, коли ви знаходите цей час? Ви десь в обід їдете додому, спілкуєтесь? На дітей чи на себе? На дітей, на себе, на сім'ю. Конкретно зараз у мене діти в бабусі. Тому, звичайно, я зараз оці два тижні, найближчі у мене такий буде дуже... вони дуже завантажені роботою, і ми тільки проговорили з чоловіком про те, що як ми вчасно відвезли дітей до бабусі, він точніше відвіз все. А якщо взяти просто те, що вони, наприклад, зараз би були вдома, звичайно, в мене на них часу майже не було, тому що я сьогодні буквально перед медіашколою встигла тільки на 40 хвилин заїхати додому. Ці 40 хвилин я подрімала і потім повернулася сюди знову. Тобто про який час на дітей або на когось іншого можна говорити, якщо на себе не вистачає. Важкувато. Нелічка, хочу вам побажати більше часу для себе, продуктивніше роботи, щоб ви все встигали і були щасливою. Дякую. Будь ласка.